Попри складні умови, щоб взяти участь у церемонії, прийшли, приїхали і навіть прилетіли з усіх усюд колишні партнери і друзі Вадима Тищенка по Дніпру декількох поколінь, ті, що мешкають у місті і далеко поза його межами. З Франції прибув Едуард Сон, з Узбекистану Ігор Шквирін. Відкриваючи захід, до присутніх звернувся генеральний директор футбольного клубу Дніпро Андрій Стеценко. От уже більше года, як ушов із житті наш товариш, наш друг, хороший сім'янин. Футболист большой буквы, выдающийся тренер и просто хороший человек Вадим Николаевич Тищенко в наших сердцах и в нашей памяти оставит большой след. Потім Андрій Стеценко разом з одним з ініціаторів зведення меморіалу і проведення матчу пам'яті Вадиму Тищенку, його партнером і другом, олімпійським чемпіоном Сеула, заслуженим майстром спорту Євгеном Яровенком, відкрили обеліск, до якого згодом поклали вінки і квіти. А колишній гравець команди Едуард Сон мовив теплі слова спогадів і подяки на адресу покійного. Я брав примір з цього чоловіка, об'яснив, чому. Це був дуже кристально чесний чоловік, порядочний, скромний. И на поле он был самый самоотверженный. Он показывал пример, как нужно играть на поле и отдавать полностью. У свою чергу Євген Яровенко подякував усім причетним, хто надав посильну допомогу у тому, що відбулося протягом того дня пам'яті Вадима Тищенка. Я би хотів від нашої дружної ветеранської сім'ї Дніпра поблагодарити всіх, хто приймав участь. На закінчення церемонії зі словами вдячності за пам'ять про батька та про виконану роботу від імені усієї сім'ї Тищенко подякував син Сергій. Я, мабуть, не буду сильно розпространятися, бо і так уже дуже багато хороших слів сказано. Давайте просто не забувати то, яким чоловіком був Вадим Николаевич. Помніть ті уроки, які він нас навчив. Він завжди буде рядом з нами. Вже через півтори години о 17:00 всі, хто брали участь у відкритті пам'ятника, пересунулися і знову зібралися докупи вже під дахом критого манежу навчально-тренувальної бази Дніпра у Придніпровську, де мав відбутися матч пам'яті Вадима Тищенка. Заздалегідь поєдинок планувався на стадіоні «Метор», втім всі плани в останню мить зламала примхлива погода. Я в першу чергу хочу від імені всіх ветеранів від футбольного клубу Дніпро звинитися перед тими болельщиками, які не змогли попасти на цю гру. Ну, в связи с этим форс-мажором, то, что мы перенесли с «Метеора» на базу в «Манеж». Пересічні уболівальники втратили багато, адже у них була гарна можливість і нагода повернутися років так на 30-20 тому назад і згадати, як писалися золоті сторінки славетної історії Дніпра, який був представлений трьома поколіннями колишніх гравців, а нині ветеранів. З далекого Узбекистану прилетів один з кращих друзів Тищенка, ще по львівських Скакарпатах Ігор Шквирін, з Франції прибув Едуард Сон. Зосереджено до зустрічі готувався Рекун, зрештою, як його значно старші одноклубники Концевич, Лябек, Краковський, Таран, а також Шахов, Горілий, Башкіров. Прихильники тим часом не давали спокою і нинішньому капітану команди Ротаню. Потужним десантом було представлене київське «Динамо» Максимов, Безсонов, Михайличенко, які невимушено спілкувалися з колишніми суперниками Бахмутом і Федоренком. Натомість молодші ветерани Дніпра Володимир Геращенко і Андрій Сидельников подякували Вадиму Тищенку за те, що він свого часу у якості наставника, педагога і вчителя допоміг їм відбутися і стати справжніми футболістами, які пограли на високому рівні. Ота чоловік, який мог навчити грати футбол, і який мог навчити любого чоловіка грати футбол, і я лично йому благодарен за те, що він мені, для мене зробив, ну, скажімо, з мене зробив футболіста. Это не тільки він був, ще був такий футболіст Іван Вишневський, Вадик був, ну, скажем так, брат-близнец, как Иван. Один из моих учителей, который научил меня играть в футбол, который чисто по-человечески относился к всем ребятам, которые играли в этой команде, это, опять же, повторюсь, это мой учитель. Натомість ровесник Тищенка, голкіпер Валерій Городов, який пліч-опліч довгий час діяв з ним на полі, відзначив, мабуть, найголовніші його людські якості. Безкомпромісність, тобто во всьому. Человек, который жил по всем параметрам в полную. То есть приятно было с ним общаться как с человеком, приятно было общаться с ним на поле. Мы много спорили на поле и за полем, но приходили всегда к общему знаменателю, потому что правда она одна.
В унісон їм через певний проміжок у часі подібні слова теплих спогадів на адресу Вадима Миколаєвича на початку стислої урочистої церемонії відкриття самого матчу мовили його колишні партнери і друзі, а нині – учасники поєдинку. Ми мовою поруч вічно, бо в кожному з нас показали. І ось на всю життя ми будемо Я бы хотел бы выразить огромную благодарность, в первую очередь, футбольному клубу «Днепр» в лице Андрея Русова, Андрея Викторовича Стеценко. И хотел бы особенно поблагодарить Женю Яровенко, которая – это мозг всего этого мероприятия. Потім Валерій Городов і Євген Яровенко букетом квітів привітали вдову Вадима Тищенка Світлану та його дітей сина Сергія і доньку Катю, після чого всі, хто знаходилися під дахом манежу, хвилиною мовчання вшанували пам'ять Вадима Миколаєвича, а апофеозом першої частини дійства поєдинку стало фотографування учасників зустрічі і сім'ї на згадку на загальну світлину. Звісно, другою став матч, у якому зійшлися збірні команди ветеранів Дніпра, розбавлені їхніми ровесниками з київського «Динамо». Одну утворили ті, хто захищали кольори клубу у 80-х роках минулого століття: Валерій Городов, Віктор Концевич, Сергій Краковський, Сергій Башкіров, Володимир Горілий, Сергій Пучков, Петро Буц, Олексій Чередник, Євген Яровенко, Володимир Геращенко, Юрій Куліш, Олександр Червоний, Василій Лябик, Володимир Багмут, Едуард Сон, Ігор Шквирін, Олег Таран, Євген Шахов, до яких примкнули салаги Микола Медін, Сергій Назаренко, Руслан Ротань, а також київські динамівці, Володимир Бессонов, Олег Кузнецов, Василь Рац, Олексій Михайличенко та гірник Геннадій Орбу. Білу форму одягли ті, кому довелося захищати синьо-біло-блакитні кольори у буремні 90-ті. І на початку третього тисячоліття Геннадій Жилкін, Микола Збарах, Артем Куслій, Олександр Поклонський, Сергій Дерявка, Сергій Задорожний, Геннадій Козир, Дмитро Яковенко, Сергій Соловйов, Андрій Русол, Андрій Полунін, Олег Шулаєв, Сергій Мізін, Юрій Максимов, Євген Дмитрієв, Костянтин Павлюченко, Руслан Костишин, Олександр Рикун, Валентин Москвін, Михайло Стельмах, Ігор Плотко, Дмитро Михайленко, Сергій Коновалов, Сергій Думенко. Про перебіг подій у зустрічі, на яку, до речі, завітав і багаторічний міський голова Дніпропетровська, а нині народний депутат України Іван Куліченко, мабуть, говорити не варто. Адже зазвичай в них забивається багато м'ячів. Футболісти грають на публіку і в переважній більшості поєдинки завершуються результативними нічиїми. Звітний виключенням не став. Рівновага 4-4, після чого дідусі і дядьки вирішили ще вдарити після матчів пенальті. Мудріші старші в очікуванні третьої заключної фази заходу овертайму, спілкування і спогадів за чашкою чаю і не тільки, вирішили якнайшвидше його прискорити, і спочатку свій постріл з позначки не реалізував Чередник, а потім справу свого ровесника довершив Багмут, який навіть не поцілив у площину білого прямокутника. На завершення ветерани потішили уболівальників роздачею футбольних м'ячів з автографами учасників зустрічі. Так що, попри примхи погоди, пам'ять Вадима Тищенка, як він того і заслуговує, вдалося вшанувати за всіма канонами на найвищому рівні. Я благодарен всім тим болельщикам, які сьогодні присутствовали, посмотрели практически всю ту золоту плеяду 80-х, 90-х, 2000-х. Спасибо большое. Ми пообщались, поіграли. Дуже прекрасне впечатлення. І ми сьогодні зробили велике діло всім місцем, всім футбольним міром. Відкрили пам'ятник Вадиму Тищенку, нашому другу, нашому брату, нашому колегі. Пусть ему земля будет пухом. И даже небеса плакали эти два дня. Хотелось выразить огромную благодарность этому человеку, Евгению Викторовичу Яровенко, за то, что он как бы показывает своим примером и нынешнему поколению, и нынешним игрокам, которые сейчас играют сейчас и в Днепре, и не только, что нужно, как нужно относиться к человеку, который отдал многое лет футболу, это Вадиму Тищенко. Как бы, во-первых, они показали сегодня хорошую игру. Как бы здесь играли олимпийские чемпионы, чемпионы СССР. Это большой пример для тех игроков, которые сегодня я видел с премьер-лиги, находились здесь на матче. Как бы они должны брать пример с этих людей, как бы, и показывать на футбольном поле хорошую игру.